Друзі, привіт! Ви слухаєте Радіо Перше. Наступні півгодини будемо говорити про спорт у програмі «Сила спорту». Мене звати Станіслав Безушко. Цього тижня у нас буде особлива програма. Ми почнемо її не з новин, як завжди, а зразу з розмови з гостем. У мене є двоє гостей, між запрошеннями їх і до приходу в ефір, яких пройшло більше місяця, сьогодні один з них. Гість у студії Антон Дукач, львівський санкар, якому вперше в історії українського санного спорту вдалося стати срібним призером Кубка Націй. За підсумками 9 етапів представник львівської школи вищої спортивної майстерності набрав 389 очок, поступився лише латвійському спортсмену. Антон, привіт! Привіт. Дуже радий бачити тебе нарешті в студії, та? Перше питання буде дуже просте і складне одночасно. Санкар чи саночник? Тому що ми вчора, коли зробили анонс, мені почали писати і казати, що має бути санкар, а не саночник. Ну, більш схиляюся до того, що санкар. Більш якось правильно, до душі ближче. Ближче до душі. Ми перший раз ще в грудні контактували. Я сказав, 8 лютого приїду. Я написав, що треба на 8 йти, і сьогодні у нас явно не 8, у нас вже прийшов тиждень. Ви дуже весело добирались додому. Скажи, що у вас були за пригоди, чому ви так довго повертались? Добирались взагалі досить довго, але все починалося навіть не з відправлення, а останній день змагань, дівчата, так само естафета мала бути після змагань дівчат. Все засипало снігом, там, де ми жили в цьому готелі Швейцарії. Протягом 10 кілометрів до траси мали виїжджати, виїжджаємо там по плану, дівчата вже всі одягнені, санки запакували в машину, їдуть, через 15 хвилин приїжджають, бачимо смс-ки в інстаграмі, в телеграмі, все там. Перекрили дорогу, там на протязі 3 кілометрів якраз по дорозі до траси, і все, змагання дівчат відміняються, хоча вони ще телефонували організаторам, вони сказали, що можуть прислати гелікоптер, але за 5 хвилин перетелефонувала, сказали, що він також не хоче летіти в сьогодні умови. Надзвичайний жорсткий снігопад був. Але було ще шанси приїхати якраз на естафету, але все змінилось також. На естафету ми не поїхали, але повезло, що естафету саму відмінили організатори. Ну і потім вже по дорозі до Австрії зламалась машина, вимушені було чекати в готелі, обіцяли там в четвер вже бути готові і поїдемо. В четвер приходить тренер, засмучений, каже, все, хлопці, шукайте, як добиратись додому, я тут лишаюсь до вівторка. Казали, найшвидше вівторка буде машина. Ну і ми там якось знайшли і вже дісталися в Україну перевізниками, то на щастя тут. Ну, сніг не тільки у Львові випав, та там теж не всюди є можливість проїхати, я так розумію. І змагання відмінилось, і в Німеччині теж дороги, я так розумію, дуже сильно забиті, трафік досить таки складний. Друге, третє таке теж цікаве питання. У нас, ми привикли, що там каратисти, борчині поїхали на збори. 2 тижні після зборів поїхали на змагання, вернулись, і все, вони вдома. Скільки я розумію, санкарі виїхали, і у вас майже 3 місяці вдома не було, правильно? Ми шукали можливість якраз повністю використати всі дні, там 90 днів півріччя. Ми хотіли ще потренуватися швидше, але так як не було Америки, Канади, у нас лише 90 днів залишилось в Європі. Ми шукали там маленький там тижневий, можливо, більше збір, де покататися, і розраховували на те, що ми, можливо, на тиждень повернемось перед Новим роком, там пауза між змаганнями була. І далі продовжимо. Але ще під час того тренувального збору вже місяць прийшов, вже підходить до Нового року, там пауза. І Міжнародна федерація каже, що от краще там в зв'язку з ситуацією залишитись, там вони щось компенсовували. І ми лишилися в Кінізаї. Це якраз такий великий плюс, що так само був при підготовці до Кубку. І там чемпіонат світу саме проходив, то мали кращий досвід. Тому далі трималися. І ще потім, так, на дні закінчувалось, ми розраховували на 90. Нам ще продовжили візи робили німецькі організатори, і щоб ми мали можливість залишитись пізніше на етап ще в Швейцарію.
Ну і ще залишилось на тиждень додатково там в готелі в Німеччині. Фактично майже 4 місяці ви були за кордоном, дома не були. Ну, трохи менше, але трохи більше 3. Так, та, трохи більше 3. Ну, такий серйозний виїзд. Але дивись, враховуючи, що карантин, закрито було все, нікуди не їздили. Ти в Україні немає жодної траси, Кременець – це тільки літо, і це більше для дітей. Як ви взагалі на карантині тренувалися? Як була підготовка до сезону? Я так розумію, перші старти – це було просто вкатка в сезон, спроба проїхати по нормальній трасі? Взагалі так, взагалі наші просто, як повторююсь, збори починалися набагато швидше, під кінець вересня, початок жовтня. А так ми в листопаді аж виїжджали, обмежений цей збір. І, грубо кажучи, цей збір – це був чемпіонат України в Латвії, так як у нас немає траси. І якраз це було перше моє змагання по сезону. На тренуваннях в мене вдавалося все, там я вже надіюся, нарешті виграю цей чемпіонат зимовий. Для мене, здається, в одиночних змаганнях ще не вигравав. В естафеті було там, але наразі там ще не вигравав. Мензі там тотальний лідер чемпіонату України. Я кубки вигравав так само в одиночці в нього, але чемпіонат досі мені не підкорився. І на самих змаганнях знов там щось не повезло, десь там получив бурти, розслабився, можна сказати. І перегорів, можна. Може, ну, пора, це було перше змагання. Та ми долучаємось. Я більш такий виконавчий, можна сказати, що дайте санки, я поїду, буду їх прикатувати, бо це досить цікавий інвентар. Ну і ось ці змагання для мене були таким як блином, таким комом, який пішов. Але після цього вже якраз такий ментально налаштований, стряску таку получив, і далі мені вдавалось хороші результати показувати. Якщо судити по сезону за повідомлення відділення НОК у Львівській області, та, бо це, напевно, єдина сторінка, яка системно висвітлювала все, що відбувається в санному спорті, у нас жоден ресурс, навіть центральні, так не писали, то сезон був досить успішний, непоганий, принаймні він, як це, розвитково порівняно з попередніми. Чи я помиляюсь? Так, в нас, ну, такий цілковитий прогрес в кожній з дисциплін появився на будь-яких видах змагань, що дівчат, двійок, естафети, хлопці, все суттєво покращилось. Причина – це нові сани, не знаю, менше суперників через ковід. В чому причина того, що результати пішли вгору? Все комплексно. І перші кілька кубків не було канадців і американців, але це не є суттєва різниця, тому що їх по суті, там 3-4 людини в сумі в кількох дисциплінах, вони не є суттєвими там людьми. А потім і санки, і там більш такі налаштовані були і самі спортсмени, тобто в кожній з цих дисциплін такий цілковитий прогрес. Срібний призер Кубка нації в загальному заліку – це серйозний успіх? Тому що мало хто про це говорить. Так, для мене так. Надзвичайно. Це такий, можна сказати, перший вагомий крок до цілі, але так. І щоб зрозуміти, тому що ну, нас дуже багато пишуть, я в цій студії читав новини, там такі великі, в п'ятницю чи в суботу там кваліфікувались на Кубку нації, на Кубку світу в неділю, не до кінця всі розуміють, в тому числі не завжди я розумію, хто де що змагається. Щоб зараз розібратися, яка система відбору Кубок нації, Кубок світу, яка між ними різниця, що це все їдуть в одні вихідні? Кубок нації – це є кваліфікація на Кубок світу. В Кубку світу приймають участь в двійках 24 екіпажі, дівчат 28 дівчат, хлопців 32. Але ну, бажаючих в двійках до останніх там кубків завжди було навіть менше, ніж там є квота. Тобто всі проходили, і там бувало таке, що ти навіть впав, тебе дискваліфікували на Кубку нації, але на Кубку світу ти будеш приймати участь, бо їх недобір був через американців і кількох там таких понадскубків, які окремо могли їхати. А в дівчат і в хлопців завжди там конкуренція неймовірна, і бувають ну, багато хто там призерів чемпіонатів світу, кубків світу не відбираються по Кубку нації на Кубок світу, відпочивають вихідні. І для нас Кубок нації це такий ну, поріг. Тобто хтось відпочиває там тих два дні там, на естафету і в одиночних змаганнях не приймає участі, а хтось бореться. Це один заїзд кваліфікаційний, якраз вирішує перший твій стартовий номер порядковий.
і чи ти будеш змагатись, чи ти не будеш на тих наступних два дні. Угу. Зрозуміло, тепер трошки більше, чому так багато. Там багато заїздів, куди і як кваліфікувались. Я нагадую нашим слухачам, що гість у студії Антон Дукаш, львівський санкар. Зараз трошки перейдемо до тебе ще маленького, та? Чому санний спорт? Ну, давай так відверто, в Україні санний спорт, навіть слово популярний, складно щодо нього непопулярний вживати, тому що мало хто взагалі про нього знає, що існує такий санний спорт і що в Україні хтось ним ще займається. Можливо, час від часу про Кременецьку трасу згадують в поганому сенсі і не більше. Чому санний спорт? Ну, для мене, коли я був малий, прийшов тренер в школу, я тоді займався ще танцями народними. І ну, це такий челендж був, щось таке цікаве, нове, бо по телевізору тоді був, пам'ятаю точно, мегаспорт, потім, здається, так і називався. І дивився, там дуже багато різних видів спорту висвітлювали, в тому числі біатлон, як завжди, було цікаво спостерігати, а також санний спорт, дивлюсь, блін, щось таке класне, що це таке, там маневрують тілом, вроді нічого не видно, ніби сів, поїхав, фінішував, але там повороти туди-сюди, вліво-вправо, було там Лілія Лудан, Наталія Якушенко, провідні санкарі в світі, їх всі там добре пам'ятають, з хорошими результатами. І ну, захотілося спробувати, було дуже цікаво. Для початку це було просто тренування, там поганяли м'яча безкоштовно, тобто, щоб займатися чимось, не там байдикувати. А далі вже почали там якісь маленькі санкоролики, почали вже швидкі, щось таке драйвове. Ну і потім з ходом вже з новими медалями на перших змаганнях вже щось більше хотілося досягати. Коли зрозумієш, що санний спорт це буде твоє, і ти там будеш ним займатися професійно, а не як у нас, ну відверто, 90% спортсменів закінчили училище, і все, і ми про них забули. Напевно, тоді, коли пройшла інформація, якраз ми рік позаймалися, не знали, що таке санний спорт, але потім нам повідомили, що затвердили там на якійсь асамблеї в Лозанні, що будуть перші юнацькі Олімпійські ігри. Угу. Спочатку там літні, але якраз затвердили зимові, де вони будуть. Будуть в Австрії, 2012 рік, ми у 2007 чи 2008, там 4 роки, якраз починалася комплексна підготовка. Шукали якраз 94-95 рік народження, і з них вже формували якусь таку мінімальну збірну, хто що зможе, хто сильніше, хто слабше, відкидали, відсіювали. І згодом саме по професійності якраз підготовка до Олімпійських ігор юнацьких, цей сезон 11-12, досить цікаві, хороші результати, вигравав Кубки світу серед юніорів. І вдвійці в одиночці ставав дуже близько до подіуму, але в загальному заліку став третім. Це було дуже круто. І на юнацьких Олімпійських іграх четверте місце, прапороносець на перших в історії зимових юнацьких Олімпійських іграх. Це було щось таке ну, неймовірне. І це ну, надихало. Угу. Ну, в санному спорті одна помилка може коштувати ну, дуже дорого. Травма. Звичайно. Про неї ми ще поговоримо. Інколи і життя може коштувати. Рідні, близькі не відмовляли, не казали, ну на що тобі це ризиковий вид спорту. Там по 100 кілометрів спускаються зі швидкістю. Вдарився раз головою і все, до побачення. Напевно, 50% часу це відмовки. Та наше, ну що, ти куди? Там, ну, та неймовірно, і переживають. Якщо оцей сезон там, на телефоні там, спілкуємось, то не признаються, що там сильно переживають. Там всі надихають, але чути, що там все, що можна, все зжати, там, ну, давай, ну, переживаю страшенно, і, звичайно, що. В тебе була важка травма, 16, якщо, наприклад, 16, сезон 16-17 року ти пропустив через перелом ноги, та? Чи не турбує ця травма зараз, і які ще травми були? Вона турбує в, якраз на розгоні, зараз я буду думати, як буду реабілітацію там, покращити, можливо, задля швидшого розгону, вона трохи турбує саме на розгоні. Під час заїзду вона не впливає. Ну, а так, амплітуда просто руху досить обмежена, в цьому впливає. Угу. Рахунок інших травм, тут, фу, не було. Можливо, там якісь такі
невеликі, потім проходиш диспансеризацію, там тобі трохи процедурок випишуть, і все пройде. Як реагують люди, коли дізнаються, що ти займаєшся санним спортом? Та по-різному. Ну, ті, що зі мною поряд, всі, що знають, то так можна посміятись трохи. Ті, що нові, ну, цікаво зразу там на цілий день розмов, а що, а як, а куди, і там. Зразу цікаво. В нас у збірні, якщо дуже рідко, нас, по-перше, дуже рідко пишуть про санний спорт. Якщо щось пишуть, то тільки погане. Але всіх, ну, більшості, принаймні, новини завжди відмічають прогрес твій, незважаючи на те, що ніби вже з кожним роком стаєш старший, але все одно є прогрес. В чому це? Чому це так відбувається? Чому ти вважаєш? Чому тобі вдається досі прогрозувати? І друга частина питання, це все через Манзія? Ви двоє один одного тягнете, конкуруєте, і він в своєму віці теж продовжує прогресувати? Все комплексно також. Це, ну, саме з чоловіків. Манзій – це, ну, капітан команди. Він мусить відповідати цьому статусу. Цього року просто неймовірно. Вперше в історії він відібрався в спринт, став 13-м там на чемпіонаті світу. Це, ну, супер результат там. Я також покращив результат там з чемпіонатів світу. В 20-ку попав серед чоловіків, цього ніколи там не вдавалось. Ми взагалі вперше з Манзієм у 19-му році пробилися в другий заїзд. Туди їдуть там топ-25, і ми двоє. Обидвоє прийшли в другий заїзд, почали з ним змагатися. Для мене Вінтербарг – це якраз той 19-й рік чемпіонат світу був. То надзвичайна траса, дуже рідна. У мене там був рекорд траси. Це також таке досягнення, яке нікому не давалось з України. І там конкурувати і виграти Манзія було там принципово так приємно. Цього року на спринті взагалі не знаю, що в нього там за літака, несанка, полетів кудись неймовірно. Він не стартував. Якраз спринт – це така штука, що відкидається стартовий розгін там 15 секунд в районі. І далі якраз за тих 15 секунд до фінішу формується твій результат. Ну, в мене розгін там кращий був, і це якраз його перевага була, те, що під час заїзду відкидається все, що в мене було найкраще. І він просто полетів кудись. Ну, не найкращий заїзд його на фінальній частині, там, де він став 13-й, але 13-й – це... Ну, враховуючи, що, не знаю, це, напевно, не карате, не вільна боротьба, де Україна завжди була конкурентна, тут є країни, які можуть собі дозволити сани, і по які коштують десятки тисяч доларів, євро, і тут це дуже хороший результат. Хто з наших слухачів думає, а, в топ-20 попали, це хороший результат. Суть, що якраз в топ-країнах ще квоти по 5 чоловік може бути, і там, де просто порахувати Австрія, Німеччина, Італія, це просто... Законотворці, то все, законодавці моди. Це вже 15 людей, яких, ну, до яких просто, ну, ти подивишся і неймовірно далеко. Там вони, все. А тут ми. Так, і ще додаєш там Латвія, яка неймовірно прогресує, має медалі чемпіонатів світу, Олімпійських ігор, там та сама Росія, і багато одиночних виконавців, крім навіть тої самої Канади, Америки. І це вже, виходить, більше 35 людей, які окупують весь Кубок світу, і для нас, ну, коли я приходив, хлопці не могли попасти на Кубок світу взагалі, і щороку ми постійно прогресуємо, для нас там Кубок світу це було щось неймовірне, потім це вже ти попадаєш, зараз ти там попадаєш в 20-ку, це вже також, ну, і близько, вже ближче до топ-10, там медалі, все таке. Все по чуть-чуть. Ти 23-й гість у мене в ефірі «Сили спорту». Ти найспокійніший Красно. Гість, який тут сидів в кріслі, такий самий флегматичний. Тому наступне питання дуже логічне. Ти поза санною трасою. Теж екстремал? Чи дуже спокійний? І ніде там ні швидкість не перевищуєш, ні на лижі не їздиш кататись? Ну, більш спокійний. Флегматик. Флегматик. Ми вже говорили про те, що дуже багато молодих спортсменів закінчили училище, і ми забули про них. Ось. Про тебе пам'ятали. Ти продовжив. Отримав травму. Я продовжу. На училище. Ну так, школа Беркут, правильно, якщо я помиляюся, ти вчив санний спорт. Та. Що мотивує тебе залишатися в санному спорті? Скажімо так, раніше забезпечення було не дуже. Про те, яке зараз ми ще поговоримо, але ти залишаєшся.
Я ціль ще досі не завершена. Ціль це яка? Медалі Олімпійських ігор, чемпіонатів світу. Угу. Хороша ціль, і ми маємо надію, що через 2 роки точно приїде олімпійська медаль. Складне питання. Санний спорт, якщо я не помиляюся, і не знаю, як зараз, раніше було 6 людей збірної, тільки були на заробітній платі. Та? Заробітна плата була не дуже великою. Та? Чи приходилося десь під час кар'єри спортсмена ще додатково працювати, заробляти? Старався не займати. Ну, так, звичайно, було. І можливість була, і десь підзаробляв. У мене десь було кілька, як заходив в Glovo, я один місяць точно пропрацював. Мені було цікаво, що це. Там дуже хороші умови були. І мені хотілося їздити на велосипеді. У мене травма була, бігати мені не можна, заборонено. І хотів їздити на велосипеді. Просто так. Хто захоче їздити на велосипеді просто так кожен день? Ще й багато так. Я тут бачив Glovo. Серйозно, спитався, які там умови, там просто графік, ну, вільний графік, там собі сів, поїхав, капнула на карту якась там сума і все. І все, ти собі формуєш графік поза тренувальним процесом, так, щоб не в напряг. Я собі місяць пропрацював, мені було цікаво, і там нові знайомства, нові якісь такі челенджі, якісь там також хотів чим пошвидше, там, чим пояскравіше, там, найкращі відгуки там получав. 5-0 все завжди. Називається приємне з корисним. І тренувався, їздив і ще гроші за це отримав. Я нагадаю слухачам, що гість студії Антон Дукач, львівський санкар. Зараз буде невелике бліц-опитування. Більшість питань, яких надіслали ви мені в приватні повідомлення. Перше питання. Перші дитячі санки, пам'ятаєш? Звичайно. Які вони були? Що це були? У мене були такі залізні, такі хороші, з спинкою. У мене такі дерев'яні, у мене там бабуся там з тим запарювалась. Звичайно, десь чи то у нас саморобні були, але дуже такі фігурні, круті. Там запакований малюк, що не поворухнешся, посадили, спускали і вже було класно. Там ловили. Є така фраза: любиш кататися, люби санки возити. Любиш санки возити? Носити. Ну, вас носити. Ну, там, ми в Кременці завжди запрягаємо з тими санками, 20-кілограмовими, наверх пішов. Не люблю, але треба. Але завжди в тонусі себе тримаєш. А найскладніша траса в твоїй кар'єрі? Це Кенігзая. Кенігзая, чемпіонат світу цього року був. На любій трасі ти вже, коли на них покатався, ти собі спокійно. Можеш навіть не проходити трасу, поїхав. Все, в тебе вийде, ти знаєш, ти підготуєшся до кожного віража і повороту. Кінігзай – ніколи. Ти можеш 100 разів пройти ту трасу, тебе чекають такі несподіванки. Цього року там ламалось там і що тільки не було. Траса дуже небезпечна. Яку найбільшу швидкість розвивав на трасі? Більше 140 точно. 142, 141, напевно. Та, але для родичів і близьких скажемо, що це була безпечна траса, хороша, там було все добре. Простібно. Наскільки старшим за тебе були твої перші сани, ці професійні? Я ніколи не скажу. Ну, вони виглядали десь на років 500. Десь, напевно, що санний спорт не був, але вже було. Але, та ні, ну, не дуже старі, ну, в районі 10-15. Як готуєшся до спуску? Якусь траєкторію собі промальовуєш в голові? Та, звичайно, ми на більшості трас, де ми катались, вже маємо багато заїздів, вже знаємо, які повороти, що за яким поворотом іде, яку роботу робити. І м'язова пам'ять є завжди. Є страх перед стартом? Кінігзай. Це завжди. Всіх є. Це неймовірний трас. Санний спорт – це дуже багато фізики, трохи геометрії. Яку оцінку мав в школі з фізики і геометрії? Геометрія, алгебра, 12 балів. Це моє улюблене було в школі. Люба Васильівна, якщо слухає, там, передавайте привіт їй. Фізика, ну також, 11. Я, слухайте, золота медаль. Там більше-менше 10 не було точно. Бачите, прекрасно, хто добре вчив фізику і геометрію. Математика, хімія, фізика. Все, щелка, вони раз два. Ну, можливо, ми втратили або хорошого айтішника у Львові, та, або хорошого якогось науковця, да? Став самим спортсменом. Можна буде спокійно продовжувати. Є така фраза в одному з інтерв'ю твоїх, вичитав, максимально опускав голову. Що це означає? Положення, яке нам неймовірно необхідне, впливає на аеродинаміку. І
ну, кладеш голову, там, потягуєшся, щоб опір повітря був менше. Тобто, чим більше поклав голову, тим менший опір, тим більше швидкість. Там майже по льоду волочиться, це супер. Це супер, так? Так, майже. Коли волочиться, вже треба швидко. Що спільно в підготовці космонавтів і санкарів? Напевно, навантаження, там, до 5G на поворотах дуже різких, там, і можна, так раз. Сильнішою мати, щоб голова там по льоду не валялася. Не знаю, чи родичі знають цю історію, але прийдеться зараз розказати. Розкажи про відірвану ручку під час спуску на санях. О, знаю, вгадайте, на якій трасі то було. Невже на цій самій німецькій? На цій самій, на тих самих небезпечних поворотах. Там S-Curves, це ті S-ки називаємо всі. Чотири поворота, вліво-вправо, і другий поворот, щось чуєш, що, ну, ти просто майже всю силу, що в тебе є, ти на перших, на других віддаєш. Попереду ще дві ескі, і знімає австріяк, і я бачу, що щось не так. Повертаю, і чую, оп, ручка в мене в руках. І він прибігає на старт, ну, показує мені, хочеш подивитись там. Я кажу, ні, я зразу віддав паяти ті ручки, там, заїзди добре, що це був останній там з тренувальних. Серце калатало, але доїхав без ручки, десь там її закинув там в втікач, тримався за кронштейн, за ногу, там ще якось. Ну, ще половина траси попереду була, то не фініш, то ще було. Але фінішував, все нормально. Живий, здоровий, нічого не побив. Це нереально. Таке бувало в мене також росіян на змаганнях самих було, він там пробував ті борти. Ну, улюблена в лапках траса всіх санкарів. І крайнє питання з Бліцу. Чи пропонували тобі представляти інші країни, якщо так, то які? Пропонували. Це якраз юніорські часи. Канада, Америка, Росія. Відмовився. Ну, зрозуміло, за Україну. У мене було якраз такий початковий прогрес. І я чекав, що можна. Ось я тут. Я нагадую нашим слухачам, що гість-студія Антон Дукач, львівський санкар. Зараз ми перейдемо до найважчої частини інтерв'ю будь-яким спортсменом. Це проблеми самого виду спорту. Та? Дуже багато про це писали в 18-му році, на початку 19-го, кінці 17-го, на початку 18-го, коли повернулися з Олімпіади. Та? Почнемо ми з того, що чому українські юніори на юніорському рівні змагаються зі спортсменами провідних країн на рівних, в тому числі ти. А на дорослому, ну, практично немає шансів, або шансів дуже мало. В чому причина? Я думаю, зв'язано з дослідженнями, які проводять вже на професійнішому рівні. Тобто вони тестують все якраз вже на дорослому рівні. Юніорах там є якісь кілька санай. І в нас, напевно, більш такий сформований класний колектив серед юніорів. Діти, дівчата, хлопці, вони можуть адаптуватися набагато швидше, ніж інших країн там люди. Вони досить сильні, приходять такі досить сильні в цей спорт. І які санки є, вони вже досить швидкі. На них за маленький проміжок часу вже зможуть змагатися і показувати хороші результати. А їм поступово дають там якісь санки. Ну, спочатку взагалі там чисто сядь, поїдь, доїдь там, і ти там топ. Там 50-й будеш, може. І з прогресом за рік, там, може, до кінця сезону дійти до того, що вже будуть санки набагато швидше, ніж в тих, що в нас. І вони можуть там за якийсь проміжок часу ще позмагатися, але там сезон пройде, другий сезон пройде. В тих самих спортсменів, яких ти вигравав, там вони вже тебе обкатують на кілька секунд. Технічне забезпечення – це єдина перепона на шляху завоювання нагород? Напевно, ще траса в Україні була, так? Ну, я, наприклад, щодо траси, в мене таке бачення, це точно не має бути збудоване за державний кошт. Це мусить якийсь інвестор, який бачить в цьому бізнес-модель. Щоб вона працювала більше часу, не тільки на заїзд. Він буде точно зацікавлений в тому, щоб вона не простоювала, вона приносила прибуток, і вона може нереальний прибуток приносити, і за короткий період часу йому відбитися.
як туристична атракція. Я так розумію, умовно, в нас на Замарстиновій будуємо трасу, вона підходить для санкарів, просто звичайних людей. Не пускаєте на найвищу точку, а на якусь нижчу, і звичайно, вони платять за спуск гроші. Це як аквапарк? Санна бобслайна траса, аквапарк просто курить в сторонці. Там буде нереально круто. Це надзвичайні емоції. Бобслай є. У нас є також федерація скелетонної бобслаю. Цього року там вперше, от буквально на днях в Альтенберзі, позавчора чи вчора завершило змагання. Вперше там моно-боб жіночі там представляли нас на змаганнях. Також скелетоніст у нас неймовірний, там, Герескевич. То це також поєднується ці види спорту. І є така штука, як вучка. Це щось схоже на бобслай, це ніби таке велике машин, в якій можуть поміститись там до 8, напевно, людей. І вона спускається якраз по цій всій трасі, і там набагато менша швидкість, але емоції не менше. Все супер там, і за ті заїзди можна нормальну касу збивати з людей. Я бачив, що, не знаю, чи це цього року вони там з'явилися, чи може ж раніше, в Буковалі є така штука, як Родельбан. Що з'їжджають між дерев, так? Це німецької є, це санна траса. Просто вони літом є там, не знаю, як там зимою, але літом це просто там по двоє максимум, здається. Один або двоє сідають на такі металеві конструкції, вони там собі спускаються. Ну, це щось схоже на нашу трасу, але повільніше. Хороші сани — це як хороша машина? 20-30 тисяч євро? Мабуть, так, але ніхто не зможе гарантувати, що вони будуть швидкі. Тобто вони будуть хороші, там, зібрані, там, гарно виглядати, але саме розгон санай — це досить така цікава і індивідуальна річ. Тобто недостатньо купити просто сани, дати і щось? Зовсім недостатньо. Тому не завжди всіх виходить, там, і в тому, може, не проблема, може, недолік, тому що тобі треба кілька пар саней, які ти можеш під час сезону покатати. Оця траса, вона більше якраз для цього і потрібна. І на ній, ну, ми, наприклад, на якщо та траса буде, да, там держава, ну, її не збудує держава. І я, наприклад, перший проти від того, бо це неймовірні кошти, від 60 мільйонів. Зараз щось є, якийсь проект того, що збудували трасу вже в Австрії, там, з легких бетонів, там, якісь полегшена конструкція, вона від того міцнішою, ну, типу, менш міцною не стає, і в районі 7 мільйонів. Але вона коротше, майже двічі, тобто, ну, двічі довше. Уточню, що не про 7 мільйонів гривень, а про 7 мільйонів євро. Так, євро. І, та, і вона просто зараз розрахована більше на дітей таких. Маленька траса за 7 мільйонів, це можливо навіть і місто, не знаю, оселить, не оселить. Але це, ну, я на те, що це має бути приватне. Твоя цитата: влітку ми в топі, а на зимових змаганнях нижче середніх місць, бо це вже технологічна гонка. Що мається на увазі? Тобто на роликах все good, а на, з цими сколіщатками? Ми приїжджали на змагання в Німеччину на літні траси. Також такі короткі траси, там десь в районі 700-800 метрів, можливо, трохи більше, не пам'ятаю. Там 8 віражів в районі. То на цих змаганнях, як і по юніорах, ми приїхали, взагалі це якраз були відбори на юнацькі Олімпійські ігри. Ми літом приїхали в Ільменау, це в Німеччині, та ще побільша траса. І серед юніорів ми з хлопцями зайняли весь п'єдестал. Типу я був перший, мій напарник, другий номер був другим, і третій став також наш колега, там другий номер іншої двійки. І німці просто такі, вау, там всі аплодували, австрійці, німці, всіх там був з інших країн. І також серед дорослих, ми вже там 2016 рік в Цвікао просто чемпіони світу, призери чемпіонатів світу програють мені, тобто я змагання виграю серед дорослих за рахунок старту. Старт в мене був, ну, надзвичайно тільки швидкий, зараз він трохи погіршився, але я більш зв'язую з санями там досить. Незручно, і не було часу так сильно адаптуватись до цієї санки на розумання. І, ну, та, на змаганнях зимою ти бачиш, що ти сильно втрачаєш за кожною засічкою.
мінус десятки, так по трасі там більше, ніж пів секунди. Талановиті люди в нас є, хороші, якісні спортсмени, готові працювати, не вистачає тільки обладнання. Перед Олімпіадою ви поїхали на збори, а нових саней ще не було, нічого не було. Тобто вони приїхали там через півтора чи через два місяці. Та яка ситуація з інвентарем зараз? У вас все є, є по одному, можливо, вже по двоє саней в кожному? Як в кого, але навіть не більше з інвентарем, як з саме кваліфікованим кадром. Я думаю, що... Які будуть потрібно... обслуговувати ще? Так, звичайно. Uh-huh. Не те, що обслуговувати, розганяти, можна так сказати. Uh-huh. Тому нам, я думаю, чи вдасться, не вдасться, але я точно буду спілкуватися з головним тренером. Він, здається, зараз буде головним, до цього був старшим тренером. Uh-huh. Що нам потрібен, який спеціаліст з тих країн, який реально катався, який був там і в призах, і розуміється, що там потрібно, можливо, мав досвід із іншими країнами, бачив, що там потрібно, що не потрібно, щоб не стояло, щоб був видимий цей прогрес, залишався. Бо досягти того, що ми зараз досягли, це було так важко, але набагато важче буде його втримати. Ми зараз дуже круто і вперше, там в кожній майже категорії вперше щось там досягли. І одна з цих, це неймовірно загальний залік в естафетах, ми шостими стали. Завдяки ще там тому, що в Швейцарії відмінили, ми не поїхали, нас дообігнали. А так, всі були в рівних умовах, скасували змагання, то так і залишились шостими на загальному заліку. Це круто, це нереально. Також чемпіонат світу, тому там перше там сьомими стало, до того там восьмими не було, дев'ятими найкраще був в Інтербарзі. Сьомими стали, за крок до там шостого місця, елітна група, ми були вже зразу підготовці до Олімпіади. 6-7 років тому спортсмени самостійно шукали спонсорів, були окремі, які навіть платили свої кошти за те, щоб поїхати на змагання. Яка ситуація зараз із забезпеченням? Ви там трошки більше 3 місяців були безвиїзно, та? Весь час на зборах, на змаганнях. Держава все забезпечувала? Я навіть скажу так, я знаю, що у держави інколи є механізм, що спортсмени платять самостійно, потім їм по чеках вертають, та? Але все-таки держава вертає. Держава повністю все забезпечила, що треба було, чи були з чимось проблеми? Так сказати. Держава, як на мене, все забезпечила. Ще просто друга частина там, на харчування там, не прийшла, але має прийти. Тобто там всі там готелі просто майже основне займається головний тренер, він каже, що йому там вроді все прийшло, там готелі були оплачені, все було нормально. Ну з цим, на жаль, в Україні є проблема, тому що січень місяць, поки все почнеться розраховувати, зазвичай січневі розрахунки. У нас просто такі кінець-січні початок лютого починається, що ми на перерізі двох там звітних тих бюджетів. Так, бюджетних років, тому є проблема. Хтось до 20-го там ще там доплачують. Там за 20-й нам все розрахували точно. За 21-й, та там тільки початок, просто мають якісь, напевно, прийти попередньо ті всі податки, хто заплатити з тих податків. Це... Зрозуміло. Заробітна плата у збірній. Останній раз, коли я про це дізнавався, питав, це був 18-й рік, Олімпіада, вона була одна з найнижчих, тому що немає нікого призерів чемпіонатів світу, призерів чемпіонату Європи, відповідно, немає надбавок. Тоді вона складала там не більше 5000 гривень. Та, і то вже Манзі та досвідчений. Яка зараз ситуація? На якому вона рівні? Більше чи менше 10 тисяч гривень? Я думаю, в районі 10, тобто менше трохи, напевно. Зараз воно там виросло, я не знаю, з чим воно буде там зв'язано, чи там хто в яких там категоріях, але я думаю, що вона не суттєво відрізняється в всіх видах спорту. В нас привикли за чемпіонати Європи, світу завжди платять якісь преміальні, та? За те, що ти став другим в загальному заліку Кубка націй. Чи передбачені якісь преміальні, чи отримаєш ти цього року якісь нагороди фінансові, а не грамоти за свій здобуток? Поняття не маєш. Я не знаю, питався федерації. Федерація точно там зразу морознула, скаже, та що. Не передбачено. Ти молодець, там руку пожмем, все файно. Значить... я думаю, по-перше, мені було приємно там стати спортсменом місяця. В грудні місяці у Львові, так. За версією НОК Львівщини. Там, думаю, буде приємно. Буде приємно. Я маю надію, що, як завжди, Нікулін і Хім'як з двох управління спорту посприяють тому, щоб і зимовики отримували і за ці здобутки нагороди.
Ще такі дуже важливі питання по спорту. Перше, наскільки Андрій Манзій сам розкладає собі сани, все робить, чи є ще хтось? Ну, важко сказати. Чи він вже всім робить? Андрій точно робить собі просто, майже, можна сказати, там, з нічого. Тобто вже починаючи там, з дерев'яшок, там все формується. Він собі може сформувати всю санку, напевно, самостійно. Трохи ще з кронштейну десь кожен замовить. Ну, це забезпечується, тобто повертаються там кошти з міністерства, з федерації. І він також робить свої там напарниці з Кременця, Юліані Туницькій. Вона є також цього року, вона там медалістка чемпіонату Європи до 23 років. Третє місце в Сіголді. Класні два заїзди. Круто там. Комусь не повезло, їй повезло. Реально. Крутий результат показав. Низька конкретна спроможність самого чемпіонату сильно впливає. Фактично, ви з Андрієм двоє, чи є хтось третій, хто може... Ну, третє місце, я розумію, що є. Чи є хтось третій, хто зможе... Ми просто завдяки своїм, можливо, даним відірвалися. Досить пристойно від того, якраз третього, четвертого місця. Ми там задаємо, можливо, тим всім, хто хоче позмагатися з нами. Ну, цього року там з нами їздив якраз Роман Полипів. Юніорський просто сезон відмінили просто повністю під ноль. І тому вони приєднувалися. Ну, він був далеко, він був там з хорошим заїздом в районі секунди там програвав. То, ну, ще є в чому працювати. У них дуже повільний розгін. Тобто розгін якраз це перше, без чого ну, не можна, я взагалі вважаю. Тому зараз естакада, яка там відновлена, здається, працювати буде. Не знаю, наскільки довго і наскільки там ефективно, але вона мені точно має допомогти. Якщо там хтось хоче, думаю, буде приєднуватись, в тому числі там і наші дівчата, двійки, яким потрібно точно розганятися. Не тільки. Щоб завершити умови, тренуєтесь ви не тільки взимку і не тільки перед змаганнями, та фактично цілий рік теж. Які умови тренування влітку? Що є у Львові? Я знаю, що були проблеми. В 18 році говорили про зал, холодний, де самі все робили. Хто хоче, може погуглити, знайти це відео. Які зараз умови? Що є, чого нема, чого треба? Ну, в нас є точна співпраця із тим ШВСМ, школою спортивної майстерності, і навчально-спортивна база літніх видів спорту Збройних сил України, там СКА, це там і вони нам надавали. От перше в нас є ДЮ США зимових видів спорту, та я думаю, що тут теж. Так, це вони відносно нові, тобто на базі іншого. Але так, в них просто є свої об'єкти, тобто СКА і тих, хто ми займаємось і для розгону ми там катались в їхній, на Ярошенка. Ці велотрак, там є прорезинена доріжка, ми на ній шипували. Досить хороші результати для цього і були вкладені. Тому... А що було? Щось трошки є на літо, та? Можна тренуватися. Ну, та є. Ну, зал той самий, як і був, той холодний. Літом він просто теплий. Зимою ми просто не приїжджаємо. І все. На завершення в нас Олімпіада 2022. Маю надію, що її не перенесуть як юніорську. Та вже Міністерство молоді та спорту оголосило склад спортсменів-кандидатів. Є 5 львівських спортсменів, всі санкарі, серед них і ти. Питання з двох частин. Які загалом шанси на ліцензію? Перша частина, друга, де і коли її можна буде здобути? Як рахується? Це якісь очки, просто на змаганнях треба заїхати на певні місця? Там оновили критерії відбору. Шанси завжди є. Бо вони є завжди, так. Тому будемо ними користатися. Якщо б по ходу цього сезону формувалися по тих критеріях, то ми б з Андрієм попали двоє. Тобто у нас було б з чоловіків дві, з дівчат. Можливо, дві, можливо, одна. Там на грані вони зараз. В двійках, скорше за все, було б одна. Тобто зараз більше вони сформовані по нових критеріях на те, щоб було більше країн, набагато більше, і там менше представників від одного. Тому будемо робити все те, щоб було у нас двоє хлопців, як мінімум, троє – це максимум. Мотивація 10 тисяч гривень щомісячної стипендії від Львівської міської ради. Хороша мотивація? Чи вже отримували, чи ще... чи подавали вже документи? Не отримували, але чули. Це дуже крута мотивація. Це
унікальна така програма. Я чув, дивився інтерв'ю, слідкую за Антоном Нікуліним. Дуже таке. Тут ми дякуємо. І на завершення буде таке питання. Якщо б тебе зараз підійшла там мама чи тато, дівчинки або хлопчики, спитала, чому треба моїй дитині обрати санний спорт, що б ти їм сказав? Чого обирати санний спорт? Санний спорт – це драйв, це круто, це швидкість. Обирайте санний спорт. І на цій позитивній ноті ми прощаємося з вами. Нашим гостем був Антон Дукач, санкар. Дуже дякую, що прийшов. Все-таки 4 місяці не був вдома, але прийшов до нас на ефір. Ми зустрінемося з вами наступного тижня в цей же час на Радіо Перше.